сегодня проведем. Доведемо її до логічного кінця. Це значить очищення країни в цій мразі, від цього гновлення, від цих олігархів, від цих корупціонерів, від цих законів, від цих пенсійних реформ, податкових кодексів і так далі. Ми очищуємо її, ми робимо реформи. Я можу вам назвати пункти, але краще буде окремий мій виступ на сьогодні. А сьогодні я хотів би сказати, влада випустила проти нас репресивний політичний каток. Вона давить наші права і свободи, вона давить наше рівні життя і так далі. Вона пішла проти найкращих синів нашого народу. А я вам нагадаю, що цей репресивний каток використовувався завжди, в усіх поколіннях. Слава Богу! Навіки слава! Слава Богу! Зброю тобі буде істина його. Не боїться ні страху вночі, ні стріли, що летить у день, ані пошесті, що приходить у темрі. Послесі добіса буденного. Подивіля людей твоїх тисячі і десять тисяч проруч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоє будеш дивитися і помсти на беззаконними побачиш. Бо ти сказав, Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде на тебе велико, і рано не наблизиться до тіла твого. Бо він ангелом своїм повелить берегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, чи нога твоя не спіткнулася в камінь. Тому духові, і нині був всяк час, на віки віки, амінь. Слава Богу! На віки слава! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 А зараз іде! Люди Народної Генеральної прокуратури відкриті під скандування ще «Міші, волю, рушаємо!» «Міші, волю!» Україна
Силу! Thank you.
власне, із цим мітингом. Свободу! Прямо рухаємось. Хлопці, прямо. Не заважаємо на хлопців, звісно, йдемо прямо. Ліворуч.
Є унікальний шанс поговорити з народом з нашого мікрофону. Будь-мобіль буде віщати, ми вам передамо мікрофон. Ви будете у себе в приміщенні, мікрофон буде у вас, а ми будемо вас слухати на вулиці. Юрій Віталійович, прийом. Управління комунікацій Генеральної прокуратури. Чує мене? Мікрофон передаємо Юрію Віталійовичу Луценко. Юра, давай! Юра, давай! Давид! Давид, підійди до Музмобілю. З цього Музмобілю почався Євромайдан, друзі, хто не знає. Вишні воля!
Радіо, коли ви тут хотіли про нас представити. Вам дуже! Вам дуже! Друзі, у нас мирна акція, не озброєна акція. Ні, не треба кидати. Проти
заслуг Порошенка і його команди проти Грановського, Кононенка, Шуфрича, Медведчука, Байка, Льовочкіна, проти всіх тих, які стояли проти нас на Майдані і проти своїх любих друзів, щоб три любих друга, той же ж Мартиненко, інші йому подібні, вони відчули, що є правосуддя в Україні. Відставка! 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 Хлопці з Автомайдану, а на сьогоднішній день донбасівці, з підрозділу ОУН, з інших добровольчих підрозділів, з Айдару, знають, що таке наша прокуратура, як генеральна, так і військова. Матіос це вже стало, на жаль, також матюкливим словом. Тому що була його сестра Марія Матіос, яка писала гарні книги, а є прокурор Матіос, який кидає за грати патріотів. Я ще раз нагадую Юрію Віталійовичу. Зовсім недавно звітував прокуратуру проти зека Януковича, який дав наказ побити студентів. Зараз знову ми підготуємо прокуратуру проти Юри Луценка. Юра, народі говорять таку приказку: якщо ти не батюшка, не надівай ризи. Ти не маєш вищої юридичної освіти, а став генеральним прокурором України. Це позор! Ганьба такому прокурору! Ганьба такому прокурору, який зважає невинних людей! Якщо ти не почуєш мене, почуй весь український народ! І Мішові Саакашвілі негайно надати свободу! Михайлу свободу! Михайлу свободу! Михайлу свободу! Михайлу свободу! Україна з Михайлом! Україна з Михайлом! Україна з Михайлом! Дорогі українці! Символічно, що ми знаходимося під зданням Генеральної прокуратури. В це здання прокуратури три года назад Порошенко меня пригласил проводить реформы. Но через год меня уволил. Оказывается, я не соответствовал кодексу этики прокуратуры. Это был официальный, формальный повод моего увольнения. И я горжусь сегодня тем, что я на самом деле не оказался частью этики этих прокуроров, которые не служат Украине, которые служат барыгам, которые защищают кланы в Украине, которые обогащаются, для которых честь и гидность просто на бумаге и на униформе написано. Больше ничего. Я рад и горжусь тем, что мы остались с вами на той же стороне, на которой стояли 4 года назад. На Майдане, на улице. Здесь настоящая правда. Здесь настоящие люди. Те люди, которых обманывают. Те люди, у которых забирают и воруют будущее. И эти люди, моему большому сожалению, во главе с Юрой Луценко, гаранты коррупции сегодня, а не гаранты Конституции. И сегодня человек, который несколько лет, будучи оппозиционером, провел в тюрьме по приказу Януковича, сегодня также превратился в такого же слугу, только англоговорящего Януковича по фамилии Порошенко. Ганьба! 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 Дорогие украинцы, мы хотим вас всех отблагодарить. Сегодня вы совершили героический поступок. Никто не ожидал. Порошенко сегодня в шоке. Банковая в шоке сегодня. Вы не думайте, что они сейчас отдыхают, спокойно сидят и пьют водку. Они нервно листают
разные информационные СМИ и читают доклады СБУ о многотысячном, стотысячном марше украинцев за свободное майбутнє. Дорогие украинцы, нас будет все больше и больше. Мы не должны сдаваться. Даже если меня, всех нас будут закрывать, паковать как продукцию Рошен, так как это считает англоговорящий Янукович по фамилии Порошенко, то движение должно остаться, оно должно продолжаться. И усиляться, и расти, пока миллионный марш не укажет им в одно место. На свалку истории, на мусорник истории. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Сегодня мы делали то, что смогли. Цивилизованно, культурно, мирно. Доказали, что нас сотни тысяч. Прошу всех вас завтра быть на суде Михаила Саакашвили и дать им возможность формализоваться и формально доказать, что они услышали народ. Если это не произойдет, мы оставляем за собой право радикальных кокетных действий. Они будут за законом, если завтра они нам не отдадут Михаила. И мы также не должны отдавать любого из наших. Свободу Беку, свободу Галу, свободу патриотам, которые отдавали и рисковали своими жизнями, пока они выводили деньги на свои офшоры. Виногородскому. Спасибо всем вам. Слава Украине и ждем вас завтра всех. Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Деревянко. Дорогі українці, в цьому приміщенні колись сидів Пшонка, який був символом Януковича. Це приміщення переїхав Луценко, який свого часу був репресований Пшонкою, але який дуже швидко перетворюється у Пшонку або ще гіршого Пшонку. Саме він дає сьогодні вказівки, виконуючи забаганки Порошенка, кидати політичних своїх опонентів у в'язницю. Саме він дає команди фальшувати кримінальні справи, супроводжувати ці кримінальні справи через суди і закривати наших патріотів, закривати тих хлопців, які воювали за нашу незалежність, захищали наш мир над головою і утримали і стримали Путіна і ворога-агресора на Донбасі. Це робить Луценко зараз, який плавно перетворюється у Пшонку. Завтра буде суд. Ви чудово розумієте, що суд сьогодні не є незалежним. Ви бачите, як вони чинять опір для того, щоб зробити перший нормальний суд, незалежний, антикорупційний. Я вже не говорю про інший суд, який завтра буде розглядати справу, це Печерський. І таких суддів сьогодні, із приміщень суду, і установ суду по всій Україні незалежних немає. Все залежить від того, скільки нас завтра з вами буде під приміщенням суду, скільки нас завтра буде з вами для того, щоб дати сигнал судді, не слухатись ніяких Порошенків, ніяких Луценків, а слухатись виключно Конституції, закону України і приймати правосудне рішення. Саме завтра на наших очах ми маємо уникнути судилища, тільки будучи присутні на цьому суді. Ми запрошуємо завтра вас, шановні українці, шановні кияни, шановні мешканці інших міст, сіл, областей, які сьогодні тут з нами. Якщо ви можете не їхати завтра, залишіться, будь ласка, на один день. До вечора, до 22:30, має бути розглянуте питання запобіжного заходу Михайлу Саакашвілі. Я хочу сказати пану Луценку, що, мабуть, я зробив велику помилку в минулому скликанні, коли я був народним депутатом, коли його дружина Ірина Луценко підійшла до мене з великим проханням, щоб в закон, який стосується неперешкоджання і непокарання осіб, які були на Майдані, включити персонально кримінальну справу Юрія Луценка. Я думаю, що тоді я робив все правильно.
Тому що я був впевнений, що та людина, яка відсиділа в тюрмі, не буде більше ніколи пшонкою. Цей закон був ухвалений. І в останніх перехідних положеннях цього закону цей закон був моїм авторством. Він був ухвалений. Ви можете його почитати уважно. І в перехідних прикінцевих положеннях ви можете побачити прізвище Юрія Луценка, який звільняється від кримінального переслідування по конкретній кримінальній справі. І цей закон Верховною Радою був ухвалений. Але я навіть тоді, 3 роки назад, не міг уявити, що Луценко перетвориться в пшонку. Я не міг уявити те, що він, який так палко нам говорив скрізь із трибуни Верховної Ради, що він не будує тут ЧК сталінське, насправді його почав будувати. Тому ми кажемо, зупиніться вчасно, пане Порошенко і пане Луценко. А українцям кажемо, будь ласка, виходимо кожну неділю на мирний марш, кожну неділю. І в Києві, хто не може приїхати в Київ, виходимо по всіх своїх обласних центрах мирно, на 2-3 години демонструємо наш мирний протест, і ми зберемо мільйони, і ми відправимо цю банду негідну у відставку. Ми вам дуже дякуємо, шановні українці, що ви були сьогодні, що ви продемонстрували свою позицію, що ви не склали руки і боретесь за те, щоб Україна була без корупції, без олігархів, без бандитів. Щоб ми могли дійсно тут побудувати справжнє європейське життя. І ми це обов'язково зробимо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Всім дякуємо!